Тернополянин Іван Тарн став обличчям українських захисників під час саміту НАТО у Вільнюсі. Його фото розмістили на сетілайтах міста. Іван – боєць підрозділу «Артан» головного управління розвідки. Зараз реабілітується після поранення. Фото йому запропонували зробити для проєкту «Молоді ветерани України». Вони зі мною зв'язалися, попросили, чи мене би цікавило для них відфотографуватися, щоб відкрити для європейців трошки очі на ціну українського конфлікту, скажімо так. 22 роки Іван прожив у Бельгії. Там створив свій бізнес, а кілька років тому вирішив переїхати в Україну, до Тернополя. Ще коли мені було 11 років, моя сім'я виїхала в Бельгію. В Тернопіль приїжджав пару разів на рік. Практично весь свій вільний час проводив тут. Під час локдауну я так неочікувано для себе опинився тут. Вирішив купити квартиру в Тернополі, бо я завжди вважав себе тернополянином і якби все рівно хотів тут жити. Хоча в мене вся моя професійна діяльність проходила в Європі. Але завдяки сучасним технологіям можна було працювати там, а жити тут. Коли почалась повномасштабна війна, каже, вирішив, що піде воювати. Одразу до Збройних сил потрапити не вдалося, тому волонтерив. Зокрема, допомагав українцям виїхати за кордон. Згодом поїхав на Схід і вступив до підрозділу «Артан». Розповідає, військовий досвід вже мав, за кордоном служив у французькому легіоні. З 15 років я якби закінчив коледж. Закінчив коледж і пішов працювати. Моя освіта дозволяла піти працювати на досить цікаву роботу. Я був менеджер по логістиці. В принципі, за досить швидкий час я там вже зробив якусь кар'єру, і мені стало скучно. Я якось думав, що офіс – це класно, але мені якось 19 років, я хочу побачити світ. І так появилася ідея французького легіону. Іван служив у десантних військах. У бойових діях, каже, тоді участі не брав. Проте після служби в нього з'явилося хобі – стрибки з парашутом. Займатися цим як видом спорту почав 3 роки тому. Пам'ятаю, що дуже чекали нового сезону. Було багато планів, як стрибати і де стрибати, але це вже після перемоги. Я стрибав тільки виключно в Україні. Якщо мені не зраджує пам'ять, то 65 стрибків так. Поранення Іван отримав у Бахмуті, евакуйовуючи побратимів. Тоді йому ампутували стопу. Тоді це був самий гарячий період Бахмута. І це в самому місті, в частному секторі. При евакуації пораненого я, несучи побратима на ношах, наступив на протипіхотну міну. У мене загоєння трошки довше, як не знаю, чому, але ще пару операцій, напевно, що лікарі проведуть. Іван каже, що після перемоги хоче залишитись в Україні. Після перемоги тут буде непочатий край роботи, тому я не бачу сенсу кудись їхати. Знаєте, основне, щоб закінчилась війна і ми перемогли, а я думаю, а там буде видно. Наталія Бончук, Андрій Бодак, Андрій Міц. Суспільне новини, Тернопіль.